Доброго дня, шановні батьки і наші діти! Сьогодні, в цей чудовий день, в свято Святого Миколая, ми з свого боку приготували для вас подарунки. Ми хочемо організувати для ваших дітей цикл зустрічей та семінарів, присвячених майбутній кар'єрі. Ми знаємо, як важливо обрати професію своєї долі. Ми знаємо, як важливо бути корисним та служити суспільству. Тому ми з радістю розкажемо вам про нові можливості кар'єрної реалізації, як в Україні, так і за кордоном. Ми розкажемо вам про нові професії, про гарні університети. Ми розкажемо вам про стипендіальні програми. Протягом наступних 4 місяців кожного тижня ми будемо висвітлювати нові питання, як в кар'єрі, так і в освіті. Окрім того, ми будемо корисні, хочемо бути корисними вам, шановні батьки. Ми знаємо, як важко бути батьками, і ми будемо раді, якщо відповімо на ті питання, які цікавлять вас. Після мого відео ви знайдете низку питань, які ми вже готові висвітлити для вас протягом наступних 4 місяців. Але будемо вдячні, якщо ви задасте свої питання, якщо ви скажете, що турбує вас. Ми вже сьогодні і тут з радістю готові відповісти на них. Дякуємо вам за увагу, дякуємо за довіру і будемо раді бути корисними вам в майбутньому. Зі святом вас! Гарного вечора!